Вибралися нарешті в наш зоопарк. Привіт. Бачиш, тут орли? Орел. Дивіться. Чому він такий великий? Я ще не знав, що він такий великий. Наче не штучний. Скоро він зараз вилетить звідти. Ти живий? Та. Живий. Клас. Держи, Дениса, держи, Дениса. Великан. Але в нього лапи як у качки, чи гуськи. Так, качка. Клас. Ніколи ще не бачив. Так він обертає голову, чи? А ще в нього там робот, знаєш, запрограмований. Ага. Який довгий. Фазан. Який гарний, різнокольоровий. Різнокольоровий. Клас. Подивись на нас, фазан. Клас. Казан! Юля, ось тут дивись, який гарний. Вау! Денисик, дивись отут. Ну-ну. Ну, як же птиця. Розпусти, піячко, ну давай. Аж горобчики лякаються за птицю. Птичка, фенек. Щастку доходу, лежить, він вже поїде. Ой, класно. Спичики наріж. А чому на сонці спить? Ми приходимо. О, оживився. Привіт. Дуже, дивись, він проснувся. Феник. Ой, знову такий кльозний, як котик. Лисичка така. Ось тут, що це ще? Це ж те саме клітка є. О, це для нього одного така куша. Це не стукає. Мама, Німа, Німа. А вверху. Є, є. На цьому дерев'яшці, бачиш? Де він бачить така Денис? Денис, ти не бачиш? Пойду. Бачиш? Воно лежить, спить. Ляхняк. Денис, бачиш, який? Кіса яка? О, це я розумію, тварина. А там ще одна. Там ще одна сидить. Це ріс. Денис, це ріс. Ріс. І ще каже, вона зараз ще встрибне, дивись, вона до нас позує. З одного дерева на інше буде перестрибувати. Не. Як киця. Красуня така. Дивись, назад лізе, дивись, Денис, воно там, а там, Денис, воно там, воно лізе, бачиш? Він дуже схожий. Киця, киця. Він дуже схожий на кицю. Це наче нарися киця. Він дуже схожий на кицю. На кицю, чи дуже вовно. Це тільки дика киця. Так. А, я там двері бачиш. Він взагалі не схожий на... Він ледь-ледь схожий на лися. Якісь вони худі, бачиш, боки западали. Він ледь-ледь. Схожий на... А киця теж гуляється про зоопарку, дивиться на твердень. Це змія, да, не таке якраз? Угу. Не, схоже на леопарда більше. Угу. Це вже якийсь підвид. Леопардовий. Не стукає, він спить. О, все. Смотри, какие там мои малюсенькие рыбки. Видишь? Ты как на этих рыбок понимаешь? Хорошо, мне их не будет вообще. Денисик, ку-ку. Ось такий тунель. Туди? Давай, йди туди. Сюди. Чи ти куди хочеш? Ми туди. Сюди? Давай, йди туди. Бу-бу, вставай. Ой, ударився трішки, так? Туди. Тут упав, так, ударив тут слизько. Ідеш туди, ні? Так. Давай, іди. Давай.
пішов з тунеля к нас. Ще тут. Ще, давай ще сюди. Любчик іде тут, і Любчик ще йде. Зараз до нього підемо. Опа, тунель. Посідалися хлопці в тунелі. Комфортно. Це не холодно, не жарко, так? Так. В тунелі. О, дивіться! А Будя теж так? Дивіться, як я накрили! Ну, ясно. Бачите, як я накрили? Олені. Олені. Так, а ви бачили, які вони круги? Та ти що, які вони круги? І це олені теж. До нас ідуть. Погуляти десь, бо вибратися, поки ще тепло, поки ще там ніколи. Риєбки. Ми в зоопарк приїхали зараз. В зоопарк приїхали. Вже привіз, вже тобі дзвонила ранку. Вже привіз, вже тобі дзвонила. Ну, я собі вже взяла, бо я 7 собі взяла. Я взяла ще по... Я 7 кілограм взяла. Марійка. Я вже все зробила, вже їх накипятили раз. Черепашка. Ти ж нічого не даєш, ми нічого в кислоту, нічого не даємо просто. А чому вона ховає? А що таке насмарк? Насмарк? Суфлі. Заховалась. Вона боїться чи що? Чому вона ховається? Я по 15 взяла, правда, ще так їсти. Можна зробити? Все, пішли ми на цих черепашок, на щось інше подивимося. Дивіться, давай додому таку черепашку. О, Марійка. Трохи менше. Ну, я теж сподіваюся, що трохи менше. Шкіру. Куди там ще пішли? Шкіри. Ти теж ведеш? Ну, пригай, бігай. Я теж. Давай бігом, бо я доведеш. Чекаю вас. Яй-яй-яй. Ось так. Молодець, я пізно почала, треба ще знімати. Тепер сповзайте ще раз залезти. Ні, не хочете? А я можу на двох ногах, хоча ти так бігав. Давай, Любчик. А хочете, покажу, як я бігав. Подивіться. О, на мене. Один. Давай, Любчик. Два, три. Так. Ого. Це воно таке прикольне, воно щеплення дуже хороше в нього. Заліз. Не з'їхав, як на гірці. Воно гумове таке. Гумове покриття. Що гірка? Ну, не дуже їде, да, воно дірка, і зіжав на попі. Дірку протеж, Любчик. Це гума. Один низок швидко піднявся, дивись. Ага, це він в кроксах. Я хіба і потім. Аби був кросівка, то ще б що тебе. Переклювимо, він бачиш, бачу приклад. Гума. Це така, як ото для велосипедів доріжки, біля делікату. Давай, клас! Давай! Я Дениса знімала. Клас! Все, з'їхали. А тут тато у нас грається, ще третя дитина. Вульвук! Ого! Ого! Все! Що це таке? Да. Пішли подивимося до Любчика. Пішли з татом.
Велика, велика. Велика змія. Велика, Ліля. Кусь, кусь, кусь. Кусь, кусь, кусь. Так. Не можу, кусь. Ой, це що? Це агама. Агама, так? Агама. Ой, це ще злилися, клас. Агама борода. Жук. Жук там був? Це теж змія. Анаконда. Парагвайська, так. Дівчі, класно? Так. Вони сьогодні якісь такі активні. Завжди приходять, такі всі сплять. Ого, дивись, змія. Бачите геккона? Бачите геккона? Зараз я зніму, дивися, візьму на руки. Ти бачиш? Чи трошки підвинь. Її вкус можна померти, її вкус. Бачиш, як хвіст вона до себе підтягує її? Гайдука. Мабуть, їм сьогодні шумно дуже, чи що ж вони такі прямо вони стрьомно, типу, їм все. Ого! Ого! Ти що? Ого! А це вона, мабуть, позіхає. А, це вона позіхнула. А ти бачила, вони такі... Бачиш? Бачиш, заховався. Бачиш, під колір тої стіни став. Зелені листочки і біла стіна, бачиш? Mm-hmm. Це круто. Це що це? Один він тут, так? Але я його все одно бачу. Нею. Теж не факт, що це шия туди втягується. Тут плаває гарно. Клас, шия така дивилася. Це котокури, знаєш, або з общупаними шиями. Дивіться, які великі черепахи! Власне, Денисик? Там. Там тут і там живуть. Павук, бачиш? Так, хоча на Павук, бачиш, не бачиш. А тут? Це як один дом. Павук, бачиш? Павук. А там не знаю. Там ж маленький. Скорпіон там. Там. І заховані. Павук. Сідалися. Там хочеш тобі зірю покажу. Лише полуху є там не змінює. Де? Там не змінює. Вона покаже тобі, мама. Покажи пауки. Ну що, полуху сюди йдемо, чи там? Так, я не люблю пауки. Тут теж пауки. І прихони, да, ефект? Так, тільки тут зараз запотіло. Так. Потім, диви тут. Ліпчик, потім буде, диви, які вони прикольні. Цирк, тут вони до нас виставу влаштували. Глава, ти диви, дивися. Ого. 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 Блін, тут цей. А він нас бачить чи ні, цікаво? Та бачить. Ну, так, він же тільки що так пригнув, Дениса, то ясно, що буде. Пух. Завис на пол. Я жалко, що не знизяла, як вона до Дениса пригнула. Такі хвостини чи? Вони класні. Давай собі таку тваринку заведемо. Наче котик, тільки не котик, так? Тільки смішний котик. Активний дуже. Це не тільки смішний, а якийсь великий дацидий, він трохи страшненький. Страшненький. Ну, тон, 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 тон,